друзі, соковите, ніжне. 2 години у фользі на грилі. І ми отримали ось такий результат. Дивіться, воно, я навіть майже не натискаю, воно вже розпадається. Подивіться. Дуже ніжне. Це просто, просто клас. Аромат я вам не можу також передати. Просто розпадається. Отак раз, оп, оп. Коулслоу. Оп. За ваше здоров'я. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс. І сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. А приготуємо ми з вами свинячі ребра, які будуть просто неймовірно смачні і будуть танути у вас у роті. Тому з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Ну а ми починаємо. Ну, по-перше, по інгредієнтам нам потрібно це свинячі ребра, ось такі м'ясисті, гарненькі. Для підгарніровки ми зробимо з вами такий капустяний салат коулслоу. У нас буде 2 види капусти. Червона, звичайна, морква, цибуля, чесник, зелень. По соусу у нас буде сметана, гірчиця, 2 види. І, звичайно, для ребер нам ще треба буде зробити глейз. Це у нас кетчуп, соєвий соус та 2 спеції. До м'яса дрібка любові та гостренька, щоб дати трошки пікантності. Почнемо, як завжди, з ребер. Вони у мене тут такі м'ясисті, гарненькі, поплівки. Я навіть не хочу їх знімати для того, щоб вони хоча б хоч якось тримали форму, тому що я планую їх зробити дуже ніжними та смачними. Тому що ми робимо? Я беру прямо так в миску і кладу. Раз, 2. Далі. Звичайно, дамо трошки солі, тому що в спеції дрібки любові немає солі. Для того, щоб ви відчували максимальний смак та аромат, підсолимо з однієї сторони та з іншої сторони. Перше додаємо до м'яса з однієї сторони. Давайте спочатку ще трошки гостренької, але тут треба буквально ось отак. Оп, оп. Перегортаємо на іншу сторону. Так само з цієї сторони дамо гостренької. Стільки буде достатньо. Вона дуже ароматна. Ці нотки лимона. Зараз я склад вам також зачитаю. І так само додаємо сюди до м'яса з цієї сторони. Оп, оп. Тепер давайте по складу пройдемося. Розкажу вам, що туди входить. Але спочатку дамо трошки олії. Вже давайте замаринуємо. Для чого олія, запитаєте ви. Воно і так свинина, жирне. А я вам скажу. Олія, вона допоможе нам розкрити спеції та з'єднати їх з продуктом. Це дуже важливо. Ось. І робимо ось такий масаж. Ось так, гарненько, з усієї сторони. З цієї, з цієї. О, клас. І залишаємо підмаринуватись хоча б на півгодинки. В ідеалі взяти, підмаринувати на ніч і на наступний день смажити. А так як ми на природі, часу у нас немає, тому хоча б півгодинки. І так все ж таки, що входить в спецію до м'яса? Це значить у нас нігела, це черненька, вона просто неймовірна, дає такий класний смак. Вони, до речі, родичі з зірою, якщо ви знаєте, як зіра, а по смаку, то нігела дуже схожа, але вона ще більш крутіша і дає такий, навіть трошки підкопчений смак. Пажитник, ялівець, гірчиця, чесник, перець чорний, паприка копчена, чебрець, зіра, цибуля, розмарин. Тобто ось такий склад, можете, звичайно, взяти будь-який на ваш смак смеці, який вам більше подобається, або вибрати цю. По гостренькій тут взагалі тільки перець, 9 різних видів. Це, звичайно, сичуанський з таким лимонним класним ароматом. Найдорожчий, найкрутіший і мій найулюбленіший. Далі, звичайно, це у нас і рожевий перець, і каєнський перець, і білий, і зелений, чилі пластівці, паприка копчена, духмяний перець, чорний перець. Це так вам для складу. Ви, звичайно, так само, ще раз повторюсь, можете взяти якийсь один із видів перців або взяти якийсь гострий соус. Це гірше точно не буде. Або довіритись, як то кажуть, мені. І так, м'ясо маринується, ну а ми з вами поки підготуємо салат коулслоу. Хочу представити вам свій бренд «Дрібка любові». Це свіжезмелені натуральні суміші спецій без додавання солі, які зроблять кожну вашу страву смачніше. Що вам треба зробити? Це просто додати «Дрібку любові» в свою страву. Де знайти більше інформації? Ось тут за посиланням або в описі під цим відео. На перше замовлення знижка 5%. Візьмемо капусту, зріжемо її навпіл і станемо качеришку.
І тут так само є. Далі, ви вже знаєте, розділимо її на дві частинки. Так, придавили рукою і починаємо тоненько шаткувати. Те ж саме робимо з іншою капустою. Всю я, напевно, що не буду використовувати, нам не треба. Завтра зробимо салатик ще. Роз'єднуємо так на три частинки. Знімаємо верхню частинку. Придавили. І далі так само шаткуємо. Морку нарізаємо тоненькою соломкою. Давайте зріжемо отак одну частинку, щоб нам легше було різати. І тепер тоненькими такими слайсами зрізаємо. І далі такою тоненькою соломочкою. Цибулю дрібним кубиком розрізали навпіл. І далі горизонтально, вертикально і дрібним кубиком. По зелені, як завжди, знімаємо листочки. Ось так. Все понарізали. Заправляти поки що не будемо, відставимо. Зробимо це пізніше. А поки давайте обсмажимо ребра на грилі. По температурі в нас, друзі, 250. Хороша температура, робоча. Гарно розігрілась. Стіночки нагрілись. І тепер можемо починати смажити. Для чого ми це робимо? Нам треба дати смаку, нам треба дати копченості. Але для того, щоб нам іще збільшити цей аромат, я пропоную додати сюди ще парочку ось таких брусочків з вином пропитаних. Так, припіднімемо кочергою. Оп. Є. Дим іде, це значить процес копчення пішов. Тобто в нас воно і смажиться, і коптиться. І так, подивимось, що тут у нас. Пройшло 5 хвилинок. О, зазолотилось. Перевертаємо на іншу сторону. Друзі, запускаю терміновий збір розвідникам 152-й окремій розвідроті 250 тисяч гривень на Т-4 бус для виконання бойових завдань. А за це розіграю свій ніж, серп, я знаю, що ви давно хотіли. Майже в ідеальному стані, тільки пару раз робив ним шоу-подачу. За донат від 100 гривень ви можете взяти участь в розіграші. Для цього вам потрібно задонатити. Якщо донатите з іншого банка, обов'язково указуйте свій номер телефону для того, щоб ми могли з вами зв'язатись. Один номерок, одна можливість. Більше номерків, більше можливостей. Тому давайте разом до перемоги. Слава Україні! До речі, ми з вами ще не додали чесник, тому роздавлюємо його ось так. І так само дрібненько нашиткували і додаємо сюди. Так само давайте ще поставимо ось так на бочок, запечатаємо то все гарненько і лишній жир вижаримо. Подивіться, які вони просто мощніші. Якраз те, що треба. Дивіться, золотиста шкариночка, копчений аромат. І тепер нам треба їх доготувати. Кладемо тепер її ось так на 4 шари фольги. Далі зробимо з вами такий соус глейз. Додамо сюди кетчуп. Додамо трошки соєвого. Гірчиці. І ось так перемішуємо. І тепер цим глейсом змащуємо ребра. Тепер завертаємо конверт. Оп. Оп. І оп. Гарненько закрили фольгою. Кладемо сюди. Скидуємо температуру на невеличку. Все. І забуваємось про ці ребра на годинку-другу, поки вони не стануть ніжні і такі, як нам треба. Далі беремо сметану і будемо заправляти. Діжонська гірчиця, зернова. Її можна трошки більше. Вона дає солодкість, таку і пряність. І звичайна гірчиця трошки менше. Додамо перцю та солі. І гарненько перемішуємо. Звичайно, можна ще пом'яти, але ми з вами зробимо так. Зараз замішаємо і залишимо.
Уже часу у нас ще багато. І воно саме розмягчиться. Плюс буде текстурне, розумієте, щоб воно не було як квашня. А була текстура, щоб воно було таке альденте, гарненьке. Оп, все. Залишаємо, чекаємо ребра, відпочиваємо, насолоджуємось природою, дихаємо свіжим повітрям. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую! Друзі, соковите, ніжне, навіть я боюсь його. Ось так. Поряд кладемо. Коулслоу, брутально. Друзі, 2 години у фользі на грилі. І ми отримали ось такий результат. Дивіться, воно, я навіть майже не натискаю, воно вже розпадається. Подивіться. Дуже ніжне. Це просто, просто клас. Аромат я вам не можу також передати. Просто розпадається. Отак раз, оп, оп, коулслоу, оп. За ваше здоров'я.